La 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 la. Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов. Щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай. Бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пасти. Щиро вітаю вас із Святим Миколаєм. Нехай Миколай принесе до вашої хатини мир і щастя у родину, щоб в житті усе велося і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи жили ви в добрій любові, щоб не знали ні бід, ні горя, бурхливим життя морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай. І вчасно встав. Тату, я так чекаю цього свята і подарунків повну хату.